Рібка. Жили собі дід і баба. Якось посадив дід рібку. Виросла рібка, велика-привелика. Вийшов дід на город, побачив рібку, зрадів. Ого-го, оце так рібка! Усім рібкам рібка, треба з неї кашу зварити. Став дід тягнути із землі рібку, тягне-тягне, витягти не може. Ех, нічого не виходить, ось гукну я на допомогу бабу. Бабо, іди на сюди, допоможи витягти рібку, хапайся за мене. Баба за діда, дід за рібку, тягнуть-тягнуть, витягти не можуть. Треба внучку покликати на допомогу, може ми втрьох витягнемо рібку. Внучко, я тут, хапайся за мене. Внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку, тягнуть-тягнуть, витягти не можуть. Треба покликати жучку. Жучка, мерщій до мене, допоможи нам. Гав-гав, я завжди рада допомогти. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку. Тягнуть-тягнуть, витягти не можуть. Гав-гав, я можу кішку гукнути. Кішко, кішко, мяу-мяу. Жучко, ти кликала мене? Так, допоможи нам витягти рібку із землі. Кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку. Тягнуть-тягнуть, витягти не можуть. Тоді покликала кішка мишку. Іди-но сюди, мишко, скоріше. Пі-пі-пі. Яка велика рібка, ну зараз ми її. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку. Тягнуть-тягнуть і витягли рібку. З неї багато каші наварили, самі їли і гостей пригощали. Кінець.